Доброго дня. Мене звати Юля, моє прізвище Бондар. Я з невеличкого міста Вільнянськ Запорізької області. Ми зараз з моїми дітьми живемо в Запоріжжі. Переїхали тоді, коли в Вільнянськ в лікарню прилетіла ракета. Потім в елеватор, і ми виїхали відтуда, бо нам стало страшно моїм дітям, моїй середній донечці Крістіні 9 років, в мене є маленька дівчинка Віка, їй 4 місяці. І є у мене старший син 18 років, його звати Данило. Він зараз навчається. Працювала я раніше в магазині продавцем. Зараз я безробітня сижу з малолітньою дитиною до 3 років. Допомогу я тільки получаю як переселенка і до 3 років виплату державну. Я хочу вас попросити, якщо можете допомогти, нам трошки не вистачає на гігієну, на харчі. Ми винаймаємо житло в Запоріжжі. У мене старший син теж чуть-чуть підробляє. Так, хочу, щоб швидше настала перемога, не було сирен, було спокійно, щоб можна спокійно виходити на подвір'я гуляти, щоб діти не переживали, не плакали. А так дуже хочеться перемоги.